Їжа для протестувальників. Один із гонконгських ресторанів облаштував польову кухню серед міста. Кухарі годували перехожих безкоштовно. У такий спосіб заклад вирішив підтримати продемократичних активістів, а також звичайних містян, які 7 місяців поспіль живуть ледь не в умовах бойових дій. В регіоні не вщухають зворушення. Останні кілька тижнів минули мирно, та на Різдво сутички демонстрантів з поліцією спалахнули з новою силою.